До криворізьких культових споруд історія виявилася немилосердною. Із 10 дореволюційних криворізьких храмів до наших часів дожили лише два – Свято-Вознесенський в районі Південного гірничо-збагачувального комбінату та Різдва Пресвятої Богородиці, що на перетині вулиць Петра Калнишевського та Української. Щоправда, наші предки їх би сьогодні не пізнали. Бо, наприклад, храм Різдва Божої Матері зі скромного молитовного будинку виріс так, що в народі його стали називати Криворізькою Лаврою. Який ошатний, чудовий, гарний храм отець Анатолій відродив разом зі своїми прихожанами. Не тільки стіни, не тільки вікони, не тільки хрести і купола прикрашають його, а сьогодні цей храм прикрашений найдорожчою прикрасою. Це людськими безцінними душами. Із самого початку свого існування цей храм був особливим. Тоді, в далекому 1886 році, начальство Херсонської єпархії, яка обіймала увесь південь України і до якої входив тоді Кривий Ріг, дало дозвіл на його будівництво. Бо Кривий Ріг, охоплений рудною лихоманкою, так стрімко розвивався, що священики Миколаївського храму не могли опікуватися усіма православними криворіжцями. На початок 20-го століття парафія налічувала 2700 осіб. 250 дворів у самому Кривому Розі, селах Покровському і Шмаково, а також на рудниках. Настоятель мав відправляти служби на усій цій території, піклуватися про освіту цього населення та про соціальне забезпечення, вести облік народження, хрещення, вінчань, поховань, смертності. Самим знаменитим серед перших тутешніх священиків був отець Володимир Бабура, проповіді та статті якого друкувалися у столичних журналах Москви та Петербурга. Радянська влада храм не пожаліла, як і інші криворізькі святині. Він був закритий у 1935 році. Парафія ще протягом трьох десятиліть намагалася існувати, відправляючи богослужіння у пристосованих приміщеннях. Тут же розмістився притулок-розподільник для малолітніх злочинців. До початку 90-х колишнє приміщення храму дійшло у напівзруйнованому вигляді. Небагато серед нас тих прихожан, які пам'ятають, що було тут 30 років раніше, яка була велика радість, коли цей храм поруганий віддали знову нашій громаді православній, з якою радістю і втіхою люди відроджували цю святиню нашу Криворізьку. Як наші традиція, вспомнив ті слова, що ми сказали вперше друг другу, що давайте будемо тут общины, которая будет для всех примером и прежде всего примером любви, чтобы была любовь между нами, чтобы другие приходили в наш приход и видели, какие отношения между нами, и чтобы это им для них было примером и подражанием. Часу свого відновлення храм змінював своє обличчя 4 рази. Простий дерев'яний хрест на даху заступила маківка. Незабаром з'явилася дзвіниця, духовно-просвітницький центр і нова вхідна брама. Ще за кілька літ стіни храму розширили, склепіння розкрили і піднесли вище, увінчавши церковними банями. Літо 2021 року також додало родзинок церковному ансамблю. На вхідній брамі одеські майстри встановили справжнісінькі мозаїчні образи, унікальні для Кривого Рогу за своїм мистецьким виконанням. На свято владика Єфрем освятив ці святі ікони. Храм став не тільки перлиною архітектури, а й однією із візитівок міста. Але головне, що протягом десятиліть він лишається духовним домом для багатьох православних криворіжців. Ми знаємо, що коли Богородиця родила Христа, то все, людство стало спасено. Осталось тільки працювати нам, от, по приміру Христа і апостолів його. Мама – це глоток холодной воды в знойный день. Мама – это стакан теплого молока ранним утром. Мама – это та, которая целует каждый день макушку. Мама – это та, от объятий которых умереть невозможно. Как бы нас Божья Матерь не обнимала, что бы она ни делала, нам, грешным на этой земле, мы всегда возле нее и идем ко спасению. Пусть Божья Матерь всегда будет с нами, бережет нас и покрывает своим покровом,
потому что мы так немощны. Дай Бог нам помощи ее везде и во всем. Душа благоухает, такая радость, такая благодать Господня вот сошла прямо на всех, на нас, радость. Мы радуемся этому празднику, мы рады, что мы сегодня вот все собрались, а с других храмов пришли к нам гости, мы рады их встречать. Спасибо Господу Богу за то, что Матинка Божья с нами сегодня, мы ее встретили, поздравили, и она нас благословила. Я присутствовала, когда поднимали колокола, и я помню те слова, которые отец Анатолий говорил: вы даже не понимаете, наверняка сейчас, насколько вы присутствуете при историческом моменте. То есть это огромная длительная эпоха. Действительно, здесь такая большая семья дружная. Уже смотришь, там были малюсенькие детки. Сейчас это уже взрослые мамы, папы, у которых свои детки. То есть это жизнь. По всій Україні і далеко за її межами цей храм знають завдяки його недільній школі і копіткій любовній роботі з дітьми. Тут навчається до 150 дітлахів. Вони вивчають закон Божий та церковний спів, випускають парафіяльну газету, проводять конференції, лекції та виставки, паломничають, беруть участь у всеукраїнських та міжнародних концертах і фестивалях, відпочивають разом на парафіяльній дачі у Хорлах. І так зростають у щирих і небайдужих громадян. Тих, кому можна довірити і свою родину, і свою парафію, і усю батьківщину. Наталія Рибчинська, Іван Баранов, Олексій Правицький, Олексій Васильченко. Постфактум.